Олександр Ухмановський, політтехнолог, керівник консалтингового агентства. Займається розвитком, просуванням бізнесу на території України і зарубіжжя. Його сфера – реклама, маркетинг, піар. Завжди тримає руку на пульсі головних подій світу. Так, доброго ранку вам. Доброго ранку. Я думаю, ви тримали руку на пульсі вчорашніх подій, і сьогодні все ж нам розкажете, що як нам реагувати, тому що у миколаївців багато думок стосовно того, що воєнний стан запровадили і в нашій області також. Давайте спочатку розберемося, що воно таке, цей воєнний стан. Чи справді є ті заборони, про які всі так говорять, і чи, можливо, не буде їх, як казав президент у своєму виступі, що він їх відміняє? Скажіть. Ну, на самом деле сейчас больше истерики и фейсбучных хомячков, которые нагнетают истерику, панику и несут украинскую мову на самотности. На самом деле, если послушать президента и посмотреть указ, военное положение фактически не введено, потому что оно введется только тогда, когда произойдет непосредственно агрессия сухопутная, наших северных соседей против нас. То есть на самом деле мы продолжаем жить точно так же, как жили вчера, и для нас ничего не меняется. В случае, если да, на нас нападут, то есть и начнется война, вот тогда вводится. Вот, то есть президент очень мудро сейчас протащил, да, указ про военное положение для того, чтобы в любой момент оно начало действовать, и государственные органы власти, и армия, и прочие силовые структуры не тратили время на согласование какие-то, на подтверждение, да, законности своих действий, а указ уже есть. То есть все очень толково и правильно. Як це вплине на, можливо, місце України в Європі і взагалі на її стан зараз, цей воєнний стан? Абсолютно никак. Вчера Международный валютный фонд подтвердил, что он работает прекрасно со странами, в которых введено вообще полностью действительно настоящее военное положение. То есть это никак не влияет на наши международные отношения. Несмотря на многую, снова-таки нагнетаемую истерику про форс-мажорные обстоятельства, про бизнес, который теперь не сможет выполнять контракты, ничего не меняется. Все, кто должен был, то есть в экономике ничего не меняется, все контракты должны выполняться, то есть боевых действий не ведется, никаких препятствий для перемещения грузов нет. Многие переживали, как же выехать за кордон, будут ли ограничения, нет, никаких ограничений нет, спокойно летайте в Египет, отдыхайте, ешьте бананы в Израиле, ничего для, ни для людей, ни для бизнеса не меняется. Возможно, есть какие-то, будут какие-то ограничения, дополнительные сложности, ну, осмотры и так далее при пересечении границ, там, грузов с Россией непосредственно, но снова-таки для рядового украинца, тем не николаївця, ничего не поменяется. Тобто тих заборон і комендантської години, як всі казали, це, я думаю, найголовніший пункт – це комендантська година, це примусове забирання майна приватного і, можливо, якось примусова мобілізація, що дуже активно. Це буде чи ні? Хоча мобілізація, так розумію, буде якраз, якщо буде. Мобілізаційні процеси, вони завжди йшли, зараз вони просто активізуються. Що таке мобілізаційні процеси? Так, це можуть визвати... Господи, забыл. Тех же, кто стоит в резерве, да, могут подверить контактные данные. Да, военкоматы будут работать сейчас в усиленном режиме, готовить документы в основном, да, общаться с людьми. Но так, чтобы вот хватали, да, в наших в трамваях и тянули на службу, нет, ничего этого не будет. Если мы говорим снова-таки про комендантский час и так далее, чем нас пугали. Не надо путать то, что может быть, и приравнивать это к тому, что будет. Нет, снова-таки, военного положения у нас фактически нету. То есть ограничений каких-то прав и свобод нету. Да, возможно, к журналистам могут прийти там, к изданию и попросить да, силовики не публиковать фотографии военных частей и там, избегать сейчас, там, может быть, интервьюирования командиров частей, потому что части действительно перешли на повышенную боевую готовность. Это очень логично. Но снова-таки для рядового украинца и николаевца это никак не отражается. Понятное дело,
Не надо ходить по городу с волочащимся за спиной парашютом. Не надо кричать «Путин, веди войска». То есть, да, не надо. Но да. Это также не надо было и год назад. Угу. Так, ну тобто ми не панікуємо, у нас все залишається так, як є, ми просто живемо далі, спокійно. Абсолютно, так, для нормально. Николая нічого не міняється. Более того, я от, пользуюсь случаем, сколько лет к вам хожу, і мої рекомендації і прогнози ніколи не були ошибочні, я призываю сейчас зрителей не паниковать, угу. Не бежать, как ночью бежали уже в обменные пункты скупать доллар по 40. Бабушкам я предупреждаю, не надо скупать спички и соль, не надо делать запасы крупы. На этой панике, а эту панику разгоняют в основном спекулянты, различного рода асоциальные элементы, угу. Вас просто хотят развести на деньги, вы потеряете деньги, скупив слежавшуюся соль. То есть нічого не поміняється, ми не побачимо особих проблем в економіці. Угу. Дивіться, всі, більшість так, вчора обговорювали це негативні наслідки, але у нас є і позитивні від цього ухвалення. Абсолютно. Україна отримала огромну підтримку на світовій арені. Угу. Фактично нас підтримали всі основні країни, МІДи, огромне число там, всі країни-члени ОБСЄ висказали нашу підтримку в сторону України і осудили акт агресії Росії. На засіданні Совета безпеки ООН, яке mm-hmm. проходило вчора, точно так же більшість стран висказало підтримку. Американці пообіцяли дополнительне введення дополнительних стран проти санкцій проти Росії. Поэтому как на международной арене Украина получила действительно очень серьезную дружескую такую поддержку. Более того, даже вот те страны, с которыми у нас сейчас есть некоторые трения, там Венгрия, например, угу. У них там языковый вопрос очень остро стоит, Румыния, с которыми были определенные территориальные претензии друг к другу, они поддержали территориальную целостность Украины и осудили агрессию, неприкрытую Россией против украинских моряков. То есть, да, мир, в принципе, и наши соседи забыли на какое-то время про свои разногласия и дружески похлопали нас по плечу. Да, Украина, мы с вами. Угу. Тобто, і зараз ми говорили, що всі війська, вони просто вже насторожі так готуються. Ми зможемо відстоювати Україну перед Росією і вигнати ворога з України? Наверное, вопрос больше к военным экспертам, но я считаю, что человек, страна, неважно, которая не сопротивляется, если мы не сопротивляемся, нас просто сожрут. Поэтому сейчас проходят вот эти все события, это абсолютно нормальные действия в абсолютно любой стране мира, которая подверглась вооруженной агрессии, и все те действия, которые у нас проводятся, точно так же они проводились бы в США, во Франции, угу. в Африканской, Нигерии, в любой стране мира. То есть это абсолютно нормальная вековая мировая практика. Угу. Тобто не панікуємо, реагуємо спокійно на це все. Це навіть нас підтримає нашу Україну, так більше допоможе їй в тому. Да, цій боротьбі. Допоможе в першу чергу вернути наших моряків домой. Угу. Слухайте, дякую вам. Навіть мене заспокоїли сьогодні, тому що я багато вчора бачила і чула, і багато хто що писав. Тепер, я думаю, наші миколаївці будуть більш спокійні сьогодні зранку і збиратися на роботу, і знати, що не реагувати на ті дописи, які пишуть якнайчастіше в інтернеті. Не слухайте, що говорять в транспорті. Не слухайте, краще слухайте музику, гарну музику сьогодні, але не слухайте те, що кажуть, тому що не хвилюйтесь, не панікуйте, і, можливо, не розповсюджуйте так ось цю неправильну інформацію, яку розповсюджують, так, тому що треба бути сьогодні обережним. І, знаєте, ми маємо таке невелике опитування, ми опитали миколаївців, як вони для себе розуміють, що таке воєнний стан, і чи готові вони були до того, що це ведуть у нас в Україні, тож пропоную зараз переглянути невеличкий сюжет і дізнатися про думку миколаївців. Ну, жесткая дисциплина и должна быть. Такое. Ничего доброго.
Ну, в принципі, це означає, що нам не буде давати транші, згідно законодавства, наскільки я пам'ятаю. Якщо воєнний стан, то все, транші закрити, МВФ з нами не буде працювати. Окапуватися поглибже. Намагатися берегти себе, своїх близьких і не панікувати, я гадаю. Бо паніка розсіється дуже швидко і все це може спричинити дуже глобальні наслідки. Зберігати спокій. Ну, мабуть, просто чекати і сподіватися. Не здаватися, йти вперед. Так, ось ми почули думки миколаївці, як ви прокоментуєте? Абсолютно, ну, в цілому вірно, як раз говорять, да, самі прості люди, тому що треба зберігати спокій, і хотілося б знову таки, крім панічних кроме предупреждения о том, что не надо в панике покупать доллар, как ночью выстрелились возле обменников, покупали по 38, по 40 гривен доллар, точно так же не надо бежать в банки и забирать свои депозиты, потому что не слушайте многие СМИ, которые пытаются сейчас на волне вот этой события сделать себе рейтинг и кричат о том, что депозиты нельзя будет забирать и так далее. То есть этого не будет, снова-таки никаких экономических предпосылок или вот принятого вообще юридических следствий, таких вот принятого вчерашнего решения, которые перекроют кислород простому человеку, там, не дадут воспользоваться своими деньгами, ничего такого не будет. Дякую вам, що сьогодні роз'яснили нам. Ми тепер знаємо, що панікувати ми не будемо, все спокійно. Я нагадую, що сьогодні Олександр Рухмановський, політтехнолог, був сьогодні у нас в гостях, розказав нам, що таке воєнний стан і саме у нас в Миколаївській області. Але мені здається, запитування не зрозуміло, що Миколаїв такі миколаївці, вони більш спокійні до цього всього. Вони знають, що у нас є захисники, вони нас захистять і Україна переможе.